Всім привіт! Сьогодні у нас на відеогляді осцилограф. Замовлявся на AliExpress. Це у нас модель DSO-138. Ця модель давно вже стала народною, завдяки тому, що вона досить дешева і практична. Осцилограф продається без фірмової коробочки. Завжди його присилають в кульочку. В комплекті маємо осцилограф з комплектом щупів і інструкцією. І також корпус до нього, який потрібно ще буде скласти. Корпусом ми займемося трішки пізніше, по ньому буде окреме відео, тому його в сторону. В комплекті з самим осцилографом маємо самі дешеві щупи. І також інструкція по налаштуванню і його користуванню. На першій сторінці в інструкції у нас нарисовані фактично всі радіодеталі, які використовуються в осцилографі, і їхнє позиціювання на монтажній платі. Тут також розрисовані всі контрольні точки, яка напруга має бути на них. На третій сторінці в нас розписані органи керування, технічні характеристики і інструкція по користуванню осцилографу, його калібровка. І на четвертій сторінці його електрична схема. Це в нас вхідний блок з перемикачами і кнопками, центральний процесор, дисплейний модуль, розпайка самих роз'ємів. І внизу ми маємо блок живлення. Осцилограф живиться від блока живлення 9 вольт, можна використовувати від 8 до 12 вольт. На виході ми отримуємо 5,3 вольта. Всі ці інструкції вам знадобляться в тому випадку, якщо ви замовили осцилограф у розібраному вигляді. Тому що в китайців є варіанти поставки у зібраному вигляді, так як у мене він фактично готовий до роботи, досить підключити блок живлення. І є також варіант, коли вам пришлють плату і набір радіодеталей, і ви самі вже будете його паяти і налаштовувати. Ну, це на любителя. Як я вже говорив, в мене він прийшов зібраний. По якості пайки до китайця питань немає. Все красиво, флюс відмитий, ніяких п'ятен, ніяких розводів. Тут якби все чудово. За виключенням того, що не припаяний контакт для того, щоб можна було підключитися до тестового сигналу для калібровки самого осцилографа. Ось в цьому місці має бути припаяний контакт, щоб можна було підключитися щупом і відкалібрувати сам осцилограф. Тому зараз ми це виправимо і припаяємо його самі. Все, контакт припаяний. Можна вмикати сам осцилограф. По ходу розберемося з його кнопочками і перемикачами. Підключаємо блок живлення. Беремо щупи і підключаємо до вхідного роз'єму. З цими щупами ми можемо міряти напругу до 50 вольт. Якщо ви хочете вимірювати там напругу в мережі або більше, то вам потрібно мати вже другі щупи із діляком напруги. Перед початком користування наш осцилограф потрібно відкалібрувати. Для цього беремо інструкцію. І тут у нас написано, що червоний щуп нам потрібно підключити до того контакту, який ми щойно підпаяли.
Далі перемикач СН1 ставимо в 0,1 вольт, а перемикач СН2 ставимо в X5. Перший перемикач ставимо в положення змінної напруги. Період розгортки потрібно виставити 0,2 мілісекунди. Тепер обертаючи конденсатор S4, нам потрібно зробити так, щоб оці кути були під 90 градусів, не було б оцих зубків і не було заокруглень. Приблизно так. Далі ми переводимо перемикач СН1 в положення 1 вольт, а СН2 в положення X1. І обертаючи конденсатор C6, робимо аналогічну процедуру. Стараємося вирівняти всі кути. Ну, приблизно десь так. Фактично на цьому калібровку ми завершили. Ну що ж, осцилограф більш-менш відкалібровано, і тепер давайте по перемикачах і по кнопках. Зліва у нас три перемикачі, вони потрібні для перемикання типу вхідного сигналу і для його чутливості. Верхній перемикач перемикає тип сигналу з змінної напруги на постійну. І в крайньому лівому положенні у нас центральний вхід замкнутий на землю, це необхідно для калібровки. Середній перемикач перемикає чутливість вхідного сигналу 1 вольт, 0,1 вольт, 10 мВ. І самий нижній це множник X1, X2, X5. Якщо ми виставимо середній положення 1 вольт, а множник на X1, то відповідно в нас одна клітиночка буде дорівнювати 1 вольту. Якщо ми поставимо множник на X5, значить одна клітиночка буде дорівнювати 5 вольтам. Всі положення перемикачів у нас дублюються на дисплеї, тому все візуально видно, в якому положенні стоїть перемикач. З правої сторони у нас 5 кнопок. Сама нижня – Reset, вона необхідна для перезавантаження осцилографа. Кнопочка Cell дозволяє вибрати елемент, який ми хочемо налаштувати. Вибраний елемент у нас обводиться голубою рамкою або підсвічується голубим кольором. Кнопочки плюс-мінус служать для налаштування вибраного елемента. Верхня кнопочка ОК дозволяє заморозити осцилограму і також в деяких випадках виводить додаткову інформацію на дисплей. Оскільки у нас осцилограф досить таки умний, тому ми можемо побачити не тільки осцилограму, а і цифрове значення самої осцилограми. Для цього ми кнопочкою Cell вибираємо період розгортки і далі кнопочкою ОК натискуємо і тримаємо 2 секунди. І в верхній частині в нас відображається цифрове значення самої осцилограми. Тут у нас відображається частота, період, ширина імпульса, скважність. З правої сторони максимальне значення напруги, мінімальне значення напруги, середнє значення напруги, розмах сигнала і середнє квадратичне значення напруги. Це дуже добре, тому що вам не потрібно вираховувати значення напруги, врахуючи отут по клітиночках. Для того, щоб прибрати ці значення, ми знову ж таки кнопочкою Cell вибираємо період розгортки і тиснемо кнопочку ОК і тримаємо 2 секунди. У нас цифрові значення зникли. Залишилась сама осцилограма. Період розгортки ми можемо змінювати кнопочками плюс-мінус. Це значення показує, за який час у нас сигнал змішується на одну клітиночку вліво. Слідуюча функція – це режим розгортки. В режимі авто у нас розгортка йде незалежно від того, є сигнал на вході чи немає. Якщо сигналу нема, у нас просто пишеться пряма лінія, якщо є, то відповідно ми бачимо осцилограму. Якщо ми перемкнемося в режим норм, то в нас осцилограма з'явиться лише тоді, коли з'явиться сигнал на вході.
і лише в тому випадку, коли він перевищить поріг спрацювання тригера. Поріг спрацювання тригера в нас виставляється з цим ползунком. Якщо, наприклад, зараз я виберу поріг спрацювання тригера вище осцилограми, все, сигналу в нас немає, тому що він не перевищує поріг спрацювання тригера. І останній режим роботи розгортки – це режим SYNC. В цьому випадку в нас осцилограма з'являється, коли є сигнал на вході, і вона одразу заморажується. Як бачимо, сигнал у нас з'явився, він доходить до середини екрана і заморозився. Тиснемо кнопочку ОК, розморожуємо показання. Сигнал з'явився і знову заморозився. Це буває дуже корисно в тому випадку, коли ми чекаємо якийсь одиночний сигнал, який дуже легко пропустити. Слідуючи налаштування – це режим спрацювання тригера по фронту або по спаду. Сам режим, як я вже говорив, можна налаштувати ось цим ползунком, переміщуючи його вгору або переміщуючи його вниз. Цифрове значення у вольтах висвічується тут в правому верхньому куту. Слідуюче налаштування – це видима частина осцилограми. Оскільки осцилограма має довжину 1024 відліка, а дисплей у нас 320 точок на ширину, то відповідно вся осцилограма в нас на дисплеї не поміщається. За умовчанням ми бачимо тільки її середню частину. А початок і кінець не видно. Тому якщо це необхідно, ми вибираємо це налаштування і можемо кнопочками плюс-мінус зміщуватися або в кінець осцилограми, або на початок. Це буває дуже корисно в тому випадку, коли сигнал має малий період розгортки і малу частоту. І так, я виставив частоту 505 Гц, період 0,5 секунд, і за умовчанням ми бачимо середину сигнала. Тепер я припиню подачу сигнала, але як бачимо, сигнал у нас іде. І лише через деякий час ми побачили, що він дійсно припинився. Тепер я знову подаю сигнал. У нас іще й досі пряма лінія. І тільки зараз почалось відображення сигналу. Це не тому, що в нас осцилограф тупить, просто в нас вся осцилограма, яку він запам'ятовує, не вміщується на самому екрані. Тому, щоб побачити початок, нам потрібно зміститися праву сторону до кінця. Тепер, коли я припиняю подачу сигнала, у нас одразу відображається, що сигнал припинено. Подаю сигнал, у нас він одразу починає показуватися. Тому майте це на увазі, коли у вас виставлений великий період розгортки і низька частота. Ну і останнє налаштування – це ми можемо змінити положення самої осцилограми по вертикалі. Якщо у нас осцилограма виходить за межі дисплея і нам не видно верхньої або нижньої її частини, то ми вибираємо цей ползунок лівий і кнопочками плюс-мінус зміщуємо саму осцилограму вгору або вниз. І наостаннє, якщо вам потрібно скинути осцилограф до заводських налаштувань, скажімо, якщо ви там натиснули дуже багато чого, клацали різними кнопочками, змінювали різні значення, і щоб не виставляти все це в нуль вручну, ми просто беремо кнопочки плюс-мінус і затискаємо на декілька секунд. І далі відпускаємо. І в нас всі значення скинулись у середнє положення. Фактично це все, що я хотів сказати по цьому осцилографу. Тепер залишається його лише вкинути в корпус і можна користуватися. Підсумку рекомендую його для покупки. Це перевірений часом, надійний, компактний, недорогий прилад, який, я думаю, буде вам у нагоді. Не забувайте за лайки і підписку. І до зустрічі!